Під вигуки «Ганьба» та «Гречаний обстріл» склав присягу на вірність народові України колишній губернатор Миколаївщини Микола Круглов. 15 січня у Верховній Раді відбулась посвята в нардепи п'ятьох переможців на довиборах по мажоритарних округах, серед яких сумнозвісний 132-й, де місяць тому з невеликою перевагою Микола Круглов подужав опозиціонера Аркадія Корнацького. Втім, гречка від партії «Свобода» призначалась не нашому землякові, а киянину Віктору Пилипишину, котрого звинувачують у підкупі виборців харчами. Пан Круглов потрапив під обстріл заразом, а склавши присягу, подав заяву на вступ до найбільшої парламентської фракції – партії регіонів. Присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Народний депутат Круглов Микола. Дякую.